Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про проблеми ВІЛ-інфекцій. За даними об'єднаної програми Організації Об'єднаних Націй з ВІЛ-інфекції UNAIDS, у 2019 році кількість нових випадків інфікування ВІЛ-інфекцією становила 1,7 мільйона. Це число нижче на 40% у порівнянні з піковим значенням 1998 року. Тоді було зареєстровано 2 мільйони і 8 десятих. Але що ми можемо сказати по нашій країні? Не дивлячись на те, що в світі ми бачимо зниження показників захворюваності, в Україні проблема ВІЛ-інфекції залишається дуже актуальною. За оціночними даними, на початок 2020 року в Україні проживає 250 тисяч ВІЛ-позитивних осіб. Найбільш ураженими ВІЛ-інфекцією регіонами є Дніпропетровська, Одеська, Донецька області, а також Київ. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 37,9 мільйона осіб у світі живуть з ВІЛ. Територія нашої країни є такою, яка є найбільш ураженою цією епідемією. За даними Організації Об'єднаних Націй, ВІЛ-інфекція входить у шістку найбільш поширених причин смертності жінок віком 30-49 років. На другому місці знаходиться ішемічна хвороба серця, далі проблеми, пов'язані із дітонародженням, материнська смертність, нижче знаходиться інсульт, також рак грудей і туберкульоз. Якщо говорити про поширеність ВІЛ-інфекції в Україні, то темпи її досить високі. Після подій 2014 року статистичні дані у нас дещо знизилися, але очевидно це пов'язано з тими процесами, які відбулися під час військових дій, міграції, соціальних потрясінь і так далі. Наразі ми бачимо, що захворюваність продовжує рости. У жовтні 2020 року в Україні офіційно зареєстровано 2244 випадки ВІЛ-інфекції, 268 випадків СНІДу та 160 смертей, що зумовлені СНІДом серед громадян України, і 5 випадків ВІЛ-інфекції серед іноземців. За січень-жовтень 2020 року в Україні офіційно зареєстровано 13277 випадків ВІЛ-інфекції, 3533 випадки СНІДу та 1802 смерті, що зумовлені СНІДом серед громадян України та 44 випадки ВІЛ-інфекції серед іноземців. Отже, що таке ВІЛ-інфекція? ВІЛ-інфекція – це хвороба, яка викликається вірусом. Її називають антропонозом, тобто уражаються тільки люди. Для цієї інфекції характерне епідемічне поширення з глибоким порушенням клітинного імунітету внаслідок руйнування Т-лімфоцитів. Через певний час це призводить до вторинних інфекцій і новоутворів. Маніфестна клінічна форма цієї інфекції називається синдромом набутого імунодефіциту або СНІДом, про який знають практично всі люди. Яка причина цієї хвороби? В медицині це називається етіологія. Збудник ВІЛ-інфекції належить до родини ретровірусів, містить РНК. Ці віруси особливі тим, що вони здатні до вираженої антигенної мінливості. Наразі ми знаємо про існування двох типів вірусів – ВІЛ-1 та ВІЛ-2. Що є хорошого в інформації про збудник ВІЛ? Вірус чутливий до нагрівання, інактивується при температурі 56 градусів за 30 хвилин, інактивується при кип'ятінні за 1 хвилину, а також при дії дезасобів. Він чутливий до 70% спирту, 5% йоду, 3% перекису водню. Він інактивується за 10 хвилин під дією цих засобів. Вірус стійкий до іонізуючої радіації, дії УФО, а також добре переносить заморожування до температури мінус 70 градусів. З епідеміологічної точки зору джерелом ВІЛ-інфекції є інфікована людина. Чи це є людина в стадії ВІЛ-інфекції, чи це людина в стадії розвитку СНІДу, вона завжди є джерелом інфекції, пожиттєво. У всіх біологічних рідинах організму людини, яка інфікована ВІЛ, міститься цей збудник. Але є особливо небезпечні рідини, в яких концентрація вірусу є дуже високою. Тому ми говоримо про 4 біологічних рідини, які становлять основну епіднебезпеку. Що сюди належить? Отже, це кров, це сперма, вагінальні виділення і материнське молоко. Механізм передачі контактно-рановий. Шляхи зараження цією інфекцією – це статевий, контактно-кров'яний,
вертикальний. Вертикальним шляхом називають інфікування від ВІЛ-інфікованої матері під час вагітності і пологів. Зупинимося конкретніше на цих шляхах передачі ВІЛ-інфекції. Отже, парентеральний шлях, або як його називають, через кров. Коли він реалізується? При використанні нестерильних шприців, при переливанні крові, яка є інфікована вірусом ВІЛ. Можливий парентеральний шлях зараження у людей, які контактують з кров'ю за родом своєї професійної діяльності. Можливий при використанні забруднених шприців чи іншого інструментарію. При пересадці інфікованих органів кісткового мозку, штучній інсемінації інфікованою спермою. Тобто ми бачимо, що обставини зараження можуть бути дуже різноманітні. Коли ВІЛ-інфекція з'явилася вперше, вона виникла в середовищі гомосексуалістів. Тому була така думка в деяких людей, ну що ж, є такі люди, але інші люди не будуть задіяні в цій хворобі. Але ми побачили, що ВІЛ-інфекція поширюється і від матерів до маленьких дітей. Отже, вертикальний шлях передачі від інфікованої матері може бути реалізований під час вагітності, під час пологів і під час грудного вигодовування. Які тут можливі варіанти? Якщо мама ВІЛ-інфікована, вона не лікується, вона не зважає на подальшу долю своєї дитини, не зважає на своє здоров'я, такі мами бувають, то ймовірність передачі віруса до її дитини близько 35-50%. Це залежить від того, яка стадія хвороби в даної жінки, який у неї рівень вірусного навантаження, стан здоров'я, взагалі стан імунної системи, тобто приблизно до 50%. Якщо жінка свідомо ставиться до свого здоров'я, відповідально лікується, приймає специфічну терапію, то ймовірність народження здорової дитини становить 95-98%. Тобто ми говоримо про те, що зараз можливостями сучасної медицини ми можемо припинити передачу ВІЛ-інфекції від одного покоління до наступного і зупинити його на даному етапі. Яким же чином не передається ВІЛ-інфекція? Не передається ВІЛ-інфекція при дотиках, обіймах, рукостисканнях, через поцілунки, дружні поцілунки в щічку, коли ми обнімаємо людину, якій ми симпатизуємо, тобто коли ми побутово контактуємо з такою людиною, небезпеки немає. При спільному проживанні в такій квартирі небезпеки немає. Навіть через їжу, через посуд, столові прибори ВІЛ-інфекція не передається. Я казала вище, що збудник міститься у всіх біологічних рідинах, в тому числі і у слині. Але кількість його настільки мала, щоб заразитися через слину, потрібно 3 літри. Тобто це реально виконати неможливо. Отже, навіть якщо ви будете і одною ложкою їсти, за умови, що там немає крові на цій ложці, ви не заразитеся. Не можна заразитися через постільну білизну, через предмети побуту, через іграшки. Не передається ВІЛ-інфекція повітряно-краплинним шляхом. При кашлі, чханні, не передається при розмові. Ми можемо абсолютно безпечно спілкуватися з такими людьми. Далі, купання. Якщо ми будемо ходити в басейн з такою людиною, нам теж нічого не загрожує. При купанні в відкритих водоймах нам нічого не загрожує. Також через ручки дверей, кранів, через унітази, спортивні снаряди нічого не загрожує. Через гроші. Гроші також не становлять небезпеки. Ну і ще один момент. А як же бути із комахами, які літають і кусають? Ну, скажімо, в нас це комарі, так? В організмі комара не розвивається ВІЛ-інфекція, на щастя. Тому укуси наших комарів не становлять небезпеки поширення ВІЛ-інфекції. Через тварин, через укуси тварин, до речі, так само не передається. Ймовірність захворіти на ВІЛ-інфекцію є, на жаль, у кожної людини. Але епідеміологи говорять про те, що є групи ризику. Тобто ті групи людей, які мають підвищену можливість зараження ВІЛ-інфекцією. Їх називають групи ризику. Так? Отже, медичні працівники, я їх поставила на перше місце, оскільки за родом своєї професійної діяльності медичні працівники щоденно мусять контактувати з хворими людьми і з їхніми біологічними рідинами. Які саме спеціальності мають найбільшу ймовірність інфікування? Це маніпуляційні медичні сестри. Це хірургічні спеціальності, лікарі-хірурги, анестезіологи, травматологи, а також лікарі-стоматологи. До груп ризику належать особи, які вживають наркотики парентерально.
При вживанні парентерально наркотиків часто людина не дотримується правил, протиепідемічних, власне, правил, що це має бути одноразовий шприц, що матеріал, скажімо так, має бути стерильний. І таким чином іде передача цього віруса від однієї людини до іншої. Наступна група ризику – це працівники комерційного сексу, оскільки вірус передається статевим шляхом. Це особи, які ведуть безладне статеве життя і часто змінюють статевих партнерів. Пацієнти з венеричними хворобами. Гомо- та бісексуальні чоловіки. Ми будемо з вами говорити про частку шляхів передачі саме таким шляхом. Також особи, які часто споживають препарати крові, особливо хворі на гемофілію, онкохворі. Це категорія людей, які часто лікуються через хронічні хвороби. Тому в них підвищена ймовірність зараження через власне лікування. Діти, народжені від ВІЛ-інфікованих матерів, це теж група ризику, оскільки у них високий, ну, відносно високий, якщо мама лікується, ризик передачі ВІЛ. Що ми можемо сказати про шляхи передачі ВІЛ-інфекції? Якщо ми проаналізуємо, починаючи з початку епідемії, то спочатку на першому місці у нас був парентеральний шлях передачі, що це означає? Тобто при вживанні ін'єкційно-наркотиків. Поступово, до 2007 року, ці шляхи статевий і парентеральний наблизилися, і вони перехрестилися. І наразі ми бачимо, що у нас переважає вже статевий шлях передачі, гетеросексуальний статевий шлях передачі. Але парентеральний шлях в нас нікуди не подівся, він також присутній, тобто через вживання наркотиків парентеральним шляхом у нас люди також заражаються. Отже, наразі головними шляхами передачі ВІЛ-інфекції у нас є статевий гетеросексуальний шлях і парентеральний шлях, парентеральний при вживанні ін'єкційних речовин. Якщо розглянути діаграму, то ми побачимо, що на статевий гетеросексуальний шлях у нас припадало у 2018 році 63% усіх шляхів зараження. 21% у нас становив парентеральний шлях. 13% становив шлях зараження вертикальний, тобто від матері до дитини. І 3% становив статевий гомосексуальний шлях через гомосексуальні стосунки. Отже, ми бачимо переважання, власне, статевого шляху передачі. Поговоримо трошки про клінічні аспекти ВІЛ-інфекції. Лікарі мають класифікацію ВІЛ-інфекції, яка була запропонована в 2006 році, і вона говорить про етапність розвитку цієї інфекції. Отже, спочатку це первинна ВІЛ-інфекція, далі наступає клінічна стадія 1, клінічна стадія 2, 3 і завершальна клінічна стадія 4. Що відбувається? Будь-яка інфекційна хвороба починається із інкубаційного періоду. Інкубаційний період – це такий період, коли людина не знає, що вона хвора, вона не має ніяких симптомів, але в її організмі вже розвивається збудник. Для ВІЛ-інфекції тривалість інкубаційного періоду становить від 2 тижнів до 3 місяців, а іноді може бути і до року. У 90% всіх заражених хвороба виявляється у перші 3 місяці. Які можуть бути варіанти розвитку первинної ВІЛ-інфекції? Вона може бути безсимптомна і може бути у формі гострого ретровірусного синдрому. Безсимптомна форма, відповідно, людина не має нічого, ніяких симптомів, ніяких скарг, вона вважає себе здоровою, але в цей період вірус уже активно розвивається. І лише у 30%, приблизно у 30% заражених, розвивається гострий ретровірусний синдром. Тобто з'являються клінічні симптоми, з'являються скарги. І така людина вже, власне, звертається до лікаря з цими скаргами. Якщо ж було безсимптомний варіант, то людина навіть і не знає, і не звертається. А вірус продовжує розвиватися в її організмі і руйнувати імунну систему. Для гострого ретровірусного синдрому характерні, власне, шкірні висипання, підвищення температури, збільшення лімфатичних вузлів, погане самопочуття, температура. Тобто людина звертається за допомогою в медичну установу і, власне, може, знаючи свій анамнез, те, що в неї була якась ризикована поведінка, вона може уже навести лікаря на обстеження щодо ВІЛ.
Наступна стадія знаменується тим, що у людини виникає ураження лімфатичних вузлів, персистуюча генералізована лімфоаденопатія, ПЛГ. В цій стадії, як правило, більшість пацієнтів і звертається до лікаря. Виникає збільшений болючий лімфовузол, це може бути на шиї, передньошийний, задньошийний, підключичний. Лімфовузол збільшується в розмірах досить значно, він дуже болючий, він заважає повертати головою, заважає чоловікам голитися, вдягати комірець і тому подібне, защібати комірець. Тому, власне, хворі тоді вже і звертаються за допомогою, ну, а лікарі знають, що така симптоматика, вона в першу чергу повинна наштовхнути на думку про ВІЛ-інфекцію. Друга клінічна стадія. Хвороба прогресує. Хворий скаржиться на те, що в нього часто виникають бактеріальні інфекції верхніх дихальних шляхів. Це можуть бути отити, запалення середнього вуха, синусит, фарингіт, тонзиліт. По кілька епізодів, два і більше епізодів на рік, протягом 6 місяців. Виникає оперізувальний герпес. Це хвороба, яка викликається вірусом ВІЗЕТ. Іде ураження ротової порожнини, автозний стоматит, ангулярний хиліт. До цього ж ці ураження вони рецидивують, тобто знову ж таки два і більше епізодів протягом 6 місяців. Уражається шкіра, виникає папульозний сверблячий дерматит, себорейний дерматит і характерні грибкові ураження нігтів. Чому виникають ці захворювання? Вони виникають на фоні імунодефіциту. Вірус поступово руйнує імунну систему. Імунна система не може справитися з тими збудниками, які, в принципі, живуть в нашому організмі. Тому що оперізувальний герпес – це, скажімо так, відголосок тої інфекції, яку більшість із нас мала – це вітряна віспа. В дитинстві ми всі хворіли, як правило, всі хворіли, в першому класі, хто раніше, хворіли на вітряну віспу. І цей вірус, він з організму не виводиться, а він живе собі в гангліях, спінальних гангліях спинного мозку. І внаслідок зміни стану імунної системи, а при ВІЛ-інфекції це дуже яскраво виражено, виникає оце захворювання – оперізувальний герпес. Бачимо ангулярний хиліт. Тобто, знову ж таки, це говорить про зниження стану, зниження можливостей імунної системи. Грибки. Якщо в людини не працює належним чином імунний захист, грибки уражають шкірні покриви, уражають нігті. Короста – це теж паразитарне захворювання, викликається саркоптез кабієї, це паразитарний кліщ, і уражатись ним може до 30% ВІЛ-інфікованих. Віруси. Віруси нас оточують, інші віруси, зокрема папіломавірус – при ВІЛ-інфекції може виникнути ураження папіломавірусом статевого члена, ураження вульгарними бородавками стоп, причому ці ураження досить об'ємні, виражені, покривають значну площу і складно піддаються лікуванню. Отже, клінічна стадія 3 характеризується тим, що у людини вже виникають важкі захворювання, які потребують лікування в стаціонарі. Людина втрачає, відчутно втрачає працездатність. І на цій стадії, які можуть бути симптоми? Виникає хронічна немотивована діарея, тобто пронос, без причини. Рецидивуючий кандидоз, волосяна лейкоплакія язика і прогресують ураження ротової порожнини, стоматит, гінгівіт, періодонтит. Кандидоз слизової оболонки порожнини рота, він викликається грибком Candida albicans. І в першу чергу він якраз уражає ротову порожнину, язик, глотку. Приносить досить значні страждання хворому. Характерна волосяна лейкоплакія язика. Бачимо ураження на бічних поверхнях, на зовнішній поверхні язика і важкі ураження ясен, гострий некротизуючий виразковий стоматит. Всі ці ураження виникають внаслідок зниження імунітету, вторинного імунодефіциту. І заключна четверта стадія – це вже, власне, СНІД. Те, що називається, коли у людини важкі інфекції на фоні вторинного імунодефіциту. Що це може бути? Легеневий туберкульоз, пневмоцистна пневмонія, цитомегаловірусна інфекція, токсоплазмоз, дисеміновані мікози, саркома капощі, інші новоутворення. Тобто у людей, які знаходяться в стадії СНІДу, виникають
вірусні, бактеріальні, протозойні інфекції, а також виникають онкопроцеси. Тому що імунна система людини контролює також розвиток, точніше, забороняє розвиватися мутованим атиповим клітинам. У людини, якої імунодефіцит, ці клітини можуть спокійно розвиватися. Тому виникають онкопроцеси. Та клітинна лімфома Ходжкіна виникає, саркома капища, як я вже казала. І кінцеві стадії супроводжуються вираженим синдромом виснаження, виникає вілка хексія. Ми можемо бачити туберкульоз легень. Це характерні ураження у таких пацієнтів на кінцевих стадіях розвитку ВІЛ-інфекції. Туберкульоз лімфатичних вузлів. Характерне виражене збільшення лімфатичного вузла. На макропрепараті можна побачити казеозний розпад лімфатичного вузла, що характерно для туберкульозного процесу. Кандидози дуже властиві для розвитку ВІЛ-інфекції. Причому кандидози уражають стравохід, тобто вони такі інвазивні, проникаючі кандидози. Цитомегаловірусна інфекція уражає очі, виникає ретиніт, ураження сітківки ока. Це дуже важкі патології. Ну і саркома капищі, така класична онкохвороба при ВІЛ-інфекції СНІДі, яка може мати вісцеральні прояви і шкірні прояви. Кахексія дуже виражена на кінцевих стадіях хвороби. Виражена кахексія, люди не мають сили ходити, виражена втрата ваги. Хвороби, які супроводжують ВІЛ-інфекцію СНІД, внаслідок розвитку вторинного імунодефіциту, називаються опортуністичні інфекції. Які із них найчастіше реєструються в Україні? Це туберкульоз, кандидози, герпетичні інфекції, бактеріальні інфекції, токсоплазмоз, пневмоцистна пневмонія і криптококовий менінгіт. Що потрібно зробити людині для того, щоб вияснити, чи вона, не дай Боже, заражена ВІЛ-інфекцією, чи вона здорова? Є часто проблема в людини з тим, щоб звернутися до лікарів, щоб обстежитися, а може якось воно так пройде. А можливо, якщо вже так, то нехай буде так, але я не буду знати і мені буде психологічно легше. Це неправильний підхід. Людина має змогу обстежитися, має змогу зараз лікуватися, причому лікування надається безплатно. Обстеження теж може бути анонімним, і таким чином ви можете врятувати своє життя. Отже, що потрібно для того, щоб обстежитися? Обстеження проводиться шляхом дослідження крові на наявність антитіл до ВІЛ. Це так зване серологічне дослідження. Для початку може проводитись дослідження методом імуноферментного аналізу, він називається ІФА. Якщо він дає позитивний результат, то лабораторія перепровіряє його методом імуноблотінгу. Цей метод практично до 100% дає вірогідний результат. Тобто ми можемо казати, що це дійсно ВІЛ-інфекція. В такому випадку в центрі СНІДу пишуть діагноз підтверджено, викликають даного пацієнта, в присутності психолога повідомляють цей діагноз, ну і пояснюють людині, яким чином вона може далі проводити своє життя і як лікуватися. Також існують так звані швидкі тести, коли людина може досить швидко, взявши кров з пальця, навіть самообстежитися на ВІЛ. Тому питання знання власного статусу, воно повинно бути обов'язковим для кожної людини, яка слідкує за своїм здоров'ям. Декілька даних про смерті, пов'язані з ВІЛ-інфекцією. Ми бачимо, що смертність у нас так само росте після подій 2014-2015 років, оскільки у нас дані по Криму і Донецькій області вони є неповними, то і статистичні дані трохи змінились, але тенденцію ми бачимо, йде поступове зростання смертності від ВІЛ. Які ж причини смерті у ВІЛ-позитивних осіб? На першому місці ми бачимо, що смертність пов'язана з коінфекцією, тобто інфекцією і туберкульозом, і ВІЛ. Це смертельне поєднання, оскільки в нашій країні, крім інфекції, крім епідемії ВІЛ, є ще й епідемія туберкульозу. Отже, основною причиною є коінфікування туберкульозом і ВІЛ-інфекцією. Яка структура людей, які були під спостереженням і вивчалися шляхи передачі ВІЛ-інфекції? Отже, на першому місці, як ми бачимо за даними цієї таблиці, у нас знову ж таки є інфікування статевим шляхом, зокрема гетеросексуальний шлях інфікування. На другому місці у нас інфікування парентеральним шляхом.
І навіть ми можемо побачити, що на обліку стоять 2016 дані, це 2016-2018 року, у нас є на обліку особи, які інфікувалися при виконанні професійних обов'язків. Тобто ВІЛ-інфекція є професійною хворобою медиків. Ми про це говорили, коли я вам говорила про групи ризику. Отже, у нас є, на жаль, зараження при виконанні професійних обов'язків. Ну і низькі показники у нас найнижчі – це показники інфікування при передачі вертикальним шляхом, тобто від ВІЛ-інфікованих матерів. Ми працюємо над цим і запобігаємо такій передачі. Які особливості сучасного ІПІД-процесу? Що можна по цьому сказати? В основному звертаються хворі, які інфікувалися дуже давно, тобто 5-7 років тому, і звертаються вже з маніфестними, отими складними, тяжкими формами хвороби, коли вже йому допомогти тяжко, тому що хвороба занадто зруйнувала імунітет. Отже, це пізнє виявлення ВІЛ-статусу негативно впливає на подальший перебіг цієї інфекції. Швидко, не дивлячись на лікування, призводить до летальних наслідків в тих людей, які живуть з ВІЛ. Що ми пропонуємо стосовно лікування? Це так звана антиретровірусна терапія. Антиретровірусна терапія спрямована на блокаду фермента зворотньої транскриптази, який забезпечує розмноження віруса ВІЛ. Це спеціальні препарати, які повинен за спеціальною схемою вживати хворий. І таким чином він не одужає, але він значно зменшить кількість віруса, яка знаходиться в його організмі. Таким чином, його імунна система не буде піддаватися небезпеці, тому що вірус не буде на неї нападати. І ще один момент – ця людина буде епіднебезпечною, практично епіднебезпечною. Тобто вона не буде становити небезпеки для інших. Віруса в її крові буде дуже мало. Тому правильно підібрана антиретровірусна терапія забезпечує досить тривале життя в таких пацієнтів. Ну і, зокрема, за даними, які нам наводили медики Сполучених Штатів Америки, у них наразі ВІЛ-інфекція вважається просто однією із хронічних хвороб, таких самих як діабет, гіпертонічна хвороба. Тобто люди, які є інфіковані вірусом ВІЛ, можуть жити повноцінне тривале життя за умови постійного спостереження і адекватної антиретровірусної терапії. Безумовно, ми всі знаємо, що будь-яку хворобу краще попередити, проводити профілактику, ніж потім лікувати. Особливо хвороби плану ВІЛ, які мають без лікування однозначно летальні наслідки. Тому особлива увага у нас звертається на профілактичні заходи. Що в цьому плані нам потрібно? Безумовно, у нас є центри по всіх областях, функціонують центри боротьби і профілактики СНІДу. Центральним координуючим органом є Український центр з профілактики та боротьби зі СНІДом. Центри є. На що вони спрямовують свою діяльність? На те, щоб інформувати населення про шляхи поширення ВІЛ, інформувати про те, яким чином запобігти цій інфекції, яким чином потрібно вести себе в суспільстві, щоб зменшити ризики передачі ВІЛ-інфекції до мінімума. Тобто, якомога більше інформації повинні отримувати люди про те, що таке ВІЛ-інфекція і як її запобігти. Потрібно спонукати людей до відповідального ставлення за своє здоров'я, до того, щоб люди проходили тестування на ВІЛ, особливо в тому випадку, якщо були якісь підстави запідозрити обставини зараження можливого, тобто був якийсь випадковий секс без захисних засобів, були об'ємні втручання медичні, переливання крові, значить, контакт, можливо, був із людьми певної категорії, тобто з ін'єкційними наркоманами. Ці випадки однозначно повинні людину насторожити і скерувати до лікаря для обстеження на ВІЛ-інфекцію. Обстеження на ВІЛ-інфекцію може бути анонімним, тобто людина не залишає ніяких паспортних даних. Вона може піти анонімно в центр СНІДу і обстежитись на ВІЛ просто під якимось вигаданим ім'ям або під якимось номером. Їй буде надана відповідна допомога. Людина може обстежитися у сімейного лікаря для того, щоб знати свій ВІЛ-статус і бути спокійним, або, якщо щось, не дай Боже, сталося, щоб отримати адекватну допомогу. Щодо статевих шляхів передачі, які домінують, як ми з вами бачили, основним шляхом, який допоможе залишатися вам здоровими, є моральна чистота і статеве утримання. Один сексуальний партнер, в якому ви впевнені, який здоровий, який обстежений. Але якщо людина має багато статевих партнерів, вона проводить такий спосіб життя, то тоді вона повинна обов'язково користуватися презервативами, які суттєво зменшують ймовірність її зараження.
Вагітні жінки, донори обов'язково повинні проходити обстеження на ВІЛ-інфекцію для того, щоб запобігти можливій передачі цієї хвороби іншим людям і своїй дитині. В медичних установах дотримуються правил дезінфекції, стерилізації інструментарію. Це називається правила інфекційного контролю для того, щоб медичні працівники зберегли і своє здоров'я, і здоров'я своїх пацієнтів. Це обов'язково має проводитись відповідно до наказів кожній лікувально-профілактичній установі. Тож, шановні друзі, я закликаю вас відповідально ставитись до свого здоров'я, бути моральними, чистими, відповідальними, добрими, підтримувати один одного, допомагати людям, які потрапили в нехорошу ситуацію, уступилися, вказати їм вірний шлях, завести до лікаря, психологічно підтримати. ВІЛ-інфіковані ходять серед нас, вони такі самі люди, як і ми. Вони жалкують про те, що, можливо, щось недобре сталося в їхньому житті. А є люди, які постраждали, бо так склалися обставини. Їм перелили інфіковану кров. Вони лікарі, які надавали допомогу. Тому, будь ласка, давайте будемо милосерднішими і добрішими один до одного. По всім.